Верховна Рада ухвалила проєкт щодо посилення контролю та використання піротехнічних виробів, забороняючи пітарди та салюти. Раніше контроль за запуском фейерверків здійснювала лише місцева влада. Проте ніякої відповідальності за це не неслося. Тепер за запуск салютів передбачена адміністративна відповідальність. Так, звісно, тому що використання петард дуже важко переносять тварини, люди похилого віку, і від цих петард дуже багато проблем, тому що страждають тварини, вони від страху злякані, можуть бігти в будь-яких напрямках і можуть поранити навіть себе. Були такі випадки, що тварини травмувалися, приходилося їх лікувати. На вулицях міст і селищ зазвичай панує гамір та шум. Однак, коли починається святкування та запуск фейерверків, становище стає катастрофічним для тварин. Вони зіткнулися зі стресом та панікою, що може призвести до травм, бігства або навіть смерті. Внаслідок використання петард під час новорічних святкувань дуже багато є викликів, внаслідок чого тваринки дуже часто травмуються і гинуть. Зазвичай військові, особливо ті, хто був у зоні бойових дій, можуть реагувати на фейерверки більш чутливо через посттравматичний стресовий розлад. Це може викликати негативну реакцію, таку як паніка, тривога або навіть фізичну бійку. Цілими днями їм там бухає. Як може бути фейерверк? То не, у них вже нерви на пределі. Які фейерверки в Україну у таке время? Це якісь ненормальні можуть придумати, що то фейерверки. Які фейерверки? Зато судити треба, я так вважаю. В більшості рішення щодо заборони фейерверків люди підтримують. Порозумінням відносяться до психологічного стану інших, ймовірних стресів та панічних атак, викликаних звуковими та світловими ефектами. Негативно. По-перше, забруднює природу. Налякує тварин, потім вони ж дуже дорого коштують. Ні, я не сторонник цього. Загалом, як і для всіх громадян, важливо дотримуватися правил безпеки та розумно використовувати піротехнічні вироби, щоб уникнути негативних наслідків та захистити своє та чуже здоров'я.